Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 12 годину 3 квітня. Противник продовжує завдавати систематичних ракетних та авіаційних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури та базах зберігання паливно-мастильних матеріалів. Основні зусилля противника зосереджені на підготовці до відновлення наступальних дій, встановленні контролю на територіях Донецької та Луганської областей. На Волинському напрямку обстановка змін не зазнала. На Поліському напрямку противник завершив відведення окремих підрозділів Східного військового округу на територію Республіки Білорусь з подальшим перекиданням зазначених підрозділів на територію Російської Федерації. На звільненій території Київської області в районах населених пунктів Велика Димирка, Скибин та Гоголів підрозділами сил оборони здійснюється зачистка територій від мінно-вибухових пристроїв, встановлених російськими окупантами. На Сіверському напрямку ворог завершив відведення підрозділів Центрального військового округу на території Російської Федерації. В районі міста Суми продовжується відхід окупаційних військ. Ворог забезпечує прикриття та логістичну підтримку окремих підрозділів, що відводяться на територію Російської Федерації. На звільнених територіях залишаються малочисельні групи військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які переховуються або намагаються самостійно перетнути державний кордон України. На Слобожанському напрямку окупанти продовжують блокувати місто Харків. Основні зусилля ворога зосереджуються на продовженні наступальних дій в напрямку міста Ізюм. З метою виявлення слабких місць у оборонних позиціях наших військ противник продовжує ведення розвідки. На Донецькому напрямку ворог продовжує обстріли населених пунктів та позицій наших військ, а також ведення штурмових дій на більшості напрямків. На Південнобузькому напрямку триває бій за населений пункт Олександрівка. Віримо у Збройні Сили України. Слава Україні!